Вітаю, ви дивитесь столичні телевізійні новини. Ось головні теми випуску. Готуй будинки влітку. У Києві проведуть термосанацію установ, а також обладнають теплолічильниками більшість будинків до кінця року. В зоні АТО штаб фіксує поодинокі обстріли позицій силовиків. Найбільша активність поблизу Донецька. Позбавити болю і вилікувати безпліддя. В інституті Шалімова розробили методику, яку хочуть поширити по всій країні. Президент Петро Порошенко провів робочу нараду з лідерами фракцій, які входять до парламентської коаліції. Глава держави наголосив на необхідності активізувати роботу над законопроектами, які потрібні для виконання коаліційної угоди, а також були напрацьовані на Національній раді реформ, щоб прискорити процес реформування держави. Крім того, президент закликав Раду обмежити участь росіян у приватизації держпідприємств України та розглянути законопроект про скасування застави для корупціонерів. Думаю, що до понеділка він вам буде представлений. Це законопроект дуже простий. Мова йдеться про скасування застави при скоєнні важких злочинів по корупції, важких злочинів, які відносяться до категорії тяжких. І на сьогоднішній день заблокувати можливість злочинців виходити під заставу, особливо якщо на хабарі вони були взяті на гарячому. Протягом року у Києві стане на півсотні енергоефективних шкіл більше, а майже на всіх житлових будинках столиці встановлять теплові лічильники. Як утеплюють місто, розкажуть наші журналісти. Кожен будинок у Києві споживає в п'ятеро більше тепла, ніж у Європі. Лише в комунальній галузі міста понад 1500 будівель, які потребують модернізації, утеплення фасадів, заміни систем опалення і вентиляції та впровадження альтернативних джерел енергії. В бюджеті Києва на 2015 год предусмотрено 63 миллиона гривен. Это для проведения именно проектов термосанации. Мы работаем с Министерством экологии и Минприроды. То есть и у нас будет внедрен и осуществлен проект по термомодернизации 51 школы за деньги Киотского протокола в этом году. Вот, это тоже порядка объем, порядка 320 миллионов гривен. Впроваджувати енергощадні технології будуть і в житлових будинках. Зокрема, місто виділило 50 мільйонів гривень на встановлення близько тисячі будинкових теплових лічильників. Ще 2,5 тисячі таких приладів надає «Київенерго». Втім, для повної модернізації будинків цього замало. Люди самі повинні розуміти, що все-таки термомодернізація – це не тільки від уменьшення платежей за енергоносители. Это еще все-таки наведение порядка в доме в самом. Это ремонтные работы в доме. Это повышение стоимости их жилья, потому что они могут квартиру гораздо дороже продать. Допомагатиме в цьому і держава. Зокрема, вже наступного тижня уряд має розглянути постанову, за якою для ОСББ та приватних власників, які взяли кредити на енергомодернізацію житла, держава повертатиме до 30% витрат. Якщо вони будуть брати кредити, то фактично за рахунок державної допомоги близько 20% вартості змін, які будуть в будинку, буде співфінансовані державою. Якщо говорити про приватних власників, то так аналогічно до 30% буде вартості кредиту відшкодовано державою. А ще парламентарії планують встановити для забудовників обов'язкові мінімальні норми енергоефективності споруд. Наразі такий законопроект на стадії розроблення. Олександра Роздорожна, Юрій Росахай, телеканал Київ. В зоні АТО незаконні військові формування продовжують поодинокі обстріли українських позицій, заявляють у штабі антитерористичної операції. Здебільшого в ході хаотичних збройних провокацій бойовики використовують стрілецьку зброю. З опівночі і до 18-ї години вони 17 разів порушили режим тиші. Найбільша активність фіксується поблизу Донецька. З опівночі до 18-ї години 3 квітня злочинці з гранатометів і стрілецької зброї 7 разів обстріляли селище Опитне. А о 15:25 бойовики вели вогонь із 120-мм мінометів по місту Авдіївка. Поблизу Артемівська бандформування 4 рази обстріляли Майорськ і один раз із кулемета – селище Луганське. В районі Маріуполя о 5:40 бойовики із 82-мм міномету обстріляли Чермалик. У столиці прощались із захисником Донецького аеропорту Ігорем Брановицьким. Під час штурму литовища кіборг потрапив в полон. Зі слів волонтерів, після доби знущань був убитий бойовиками. Він залишився рятувати поранених, хоч міг піти разом з уцілілими побратимами. Киянин Ігор Брановицький до останніх хвилин не покидав Донецький аеропорт.
хотів спасти інших. Однак кіборги потрапили у бетонну пастку, опинились під завалами нового терміналу. Десятки воїнів одразу ж захопили російські терористи. У підвалі Донецького СБУ бійців катували. Над Ігорем Брановицьким знущались особливо жорстоко. Адже чоловік не приховував, що він кулеметник, а їх зазвичай убивають одразу. Після доби побоїв військовий знепритомнів. Коли він вже був непритомний, там вроді як швидко викликали. І Моторола подивився на це і вистрілили йому в голову. Справжній герой України, незламний і справедливий. Ігор був надійним товаришем, згадує побратима Анатолій. Йому пощастило більше. Після підвалу Донецького СБУ чоловік потрапив у групу для показового лікування перед російськими журналістами, а згодом повернувся до Києва. Настоящий син України, настоящий. Головне, щоб Україна його не забула, сім'ю його не забула, що чоловік був достойніший. Ігор Брановицький загинув 26 січня, йому не було й 40. Нині зібрано свідчення побратимів про полеглого воїна. Все це стане доказами для Гаазького трибуналу, говорить у СБУ. Це дуже страшні злочини, які в цьому провадженні розслідуються. Це, так би мовити, той випадок, коли ми встановили безпосереднього вбивцю. Нас допитано більше 600 людей, які повернулися з того аду, які розказують про ті тортури, ті знущання, які проводять бандити. Попрощатися з героєм прийшли більше сотні людей. Панахиди відправили у Михайлівському Золотоверхому соборі. В останню путь Ігоря проводжали стоячи на колінах. Це українець, це наша дитина, це наш син, це кращі люди, на жаль, нас покидають. Ми знали його особисто, ми дружимо сім'ями. Прийшли віддати останню шану, поклонитися. Попока є такий, як Ігор, буде Україна. Богдан Берененко, Андрій Геля, телеканал Київ. На фасаді столичного медуніверситету імені Богомольця відкрили барельєф колишньому його студентові Володимиру Юричку, який загинув в зоні АТО. Юнак отримав поранення під час Майдану, згодом пішов добровольцем на схід і загинув від кулі снайпера в серпні минулого року під містечком Щастя. Сьогодні, 3 квітня, йому мав би виповнитись 21 рік. На жаль, Володя не продовжив наш рід дітьми і внуками, але в свої 20 років той молодий юнак прославив наш рід на віки. Яке треба мати безмежне і бездонне серце, щоб своє юне тіло без коливань, відірвавши від студентського життя в Києві, віддати за Україну. Не одні наші слова не варті того, що ця людина зробила за своє коротке життя. Єдине, що я можу сказати, що коли, як би важко нашій країні не було, як би не важко було Україні, я знаю тільки одне, коли в нашій Україні є такі сини, ми не переможні. У Міністерстві освіти та науки підготували додаткові навчально-методичні матеріали з історії України. Курс для 11 класів доповнили розділом «Революція гідності. Агресія Росії проти України». Запровадять його з нового навчального року. У міністерстві кажуть, проєкт є повністю волонтерським і буде додатком до навчальних підручників. Всі матеріали від сьогодні є у відкритому доступі для всіх охочих ознайомитися. Ми дуже намагалися, і, здається, нам це вдалося, не допустити у наші тексти мови агресії, фобії, злосливості щодо всього російського. Ми тут пишемо про путінський режим, про державну машину Росії, але ми не даємо характеристик емоційних росіянам як народу, нації і нашим сусідам. Головна мета такого роду матеріалів, як і зрештою всіх підручників, це змусити дітей трішки подумати, щоб вони могли зробити якісь власні висновки, щоб вони знайшли там бездоганні факти, які не треба буде перевіряти там по 10 разів. Впровадити універсальну методику операцій, які позбавлять жінок безпліддя, спричиненого ендометріозом. Для цього в інституті Шалімова провели декілька унікальних хірургічних втручань. Передовий досвід переймали лікарі інших українських клінік. На операційному столі жінка, яка роками страждала від ендометріозу. Ця хвороба часто викликає сильний біль та безпліддя. Позбутися її пацієнтка вирішила з допомогою хірургів. Вона пробувала лікувати ці проблеми медикаментозно.
Вона втомилась від цього всього і вибрала варіант хірургічного лікування абсолютно слушно. Оперує жінку вітчизняний віртуоз, професор Одеського медуніверситету. Методика найсучасніша – без розтину. До цього ці операції виконувалися стандартно з лапаротомного доступу, розрізали людину. Це і важкий післяопераційний період, реабілітація. Зараз ми хочемо показати, що ці можливі операції ці виконувати мінімалізивно з використанням сучасної лапароскопічної техніки, що значно покращує післяопераційні результати. Замість великого розтину – три маленькі отвори. Через них лапароскопічними приладами видаляють вогнище ендометріозу. Процес контролюють на моніторах. Процедура хоч і не традиційна, але не нова для акушерів-гінекологів провідних медзакладів України. Однак підступна хвороба часто уражує інші органи, які гінекологи не стосуються. Тоді виникають проблеми. Клітини, які повинні знаходитися всередині матки, розташовані поза за її межами. І це може бути і кишківник, і сечовий міхур, і пряма кішка. Якщо є гінекологічний ендометріоз, хірурги не завжди знають, як з ним справитись. А якщо є кишечний ендометріоз чи локалізація в іншому, гінекологи не знають, що робити. Як спільно гінекологам і хірургам діяти в таких ситуаціях, також показали на прикладі цієї операції. Її демонстрували на екрані для лікарів, які з'їхалися з різних клінік країни. 20 тисяч, якщо мені пам'ять не зраджує, хірургів в державі, більше 10 тисяч акушер-гінекологів. Тобто ми сьогодні намагаємося для цієї армії спеціалістів дати стандарти, дати карту, як це робити, і щоб було менше ускладнень, краще були наслідки. Ендометріоз з кожним роком уражує все більше жінок. Якщо 30 років тому оперативного втручання через цю хворобу потребували одиниці, то нині 200-300 на рік. І чим більше лікарів зможе фахово їх оперувати, тим більше шансів позбавити пацієнток нестерпного болю і, головне, дати можливість народжувати. Світлана Жаринок, Євген Товкай, телеканал Київ. Мистецтво заради життя. Олег Скрипка у Києві організовує благодійний концерт «Великі французькі вечорниці». Мета проекту – зібрати гроші на нове обладнання для дитячого кардіоцентру. Адже щороку в Україні народжується 5 тисяч дітей з вадою серця, і всі вони потребують хірургічного втручання. До Київського кардіоцентру приїздять з усіх куточків країни. Ірина привезла сюди 6-місячного Сашка з Дніпропетровщини. У дитини вроджена вада серця. Мати каже, єдина надія – на операцію. Такі раніше операції, наскільки я знаю, що рідко де робилися, але ж дуже-дуже необхідне це обладнання. Тому ми будемо вдячні, якщо нам допоможуть, нам зроблять її цю операцію. Тим дуже вдячні. Увесь необхідний для операції інструментарій у кардіоцентрі з'явився понад 10 років тому. Відтоді замінили лише окремі інструменти. Нове обладнання коштує кілька мільйонів гривень. Тож наразі лікарі хочуть закупити бодай найнеобхідніше. Для цього потрібно близько 300 тисяч. Це дуже важливий орган, і всі втручання, які робляться на цьому органі, вони мусять бути дуже виверені, дуже виважені і точні. Хочемо замінити тонкі галкотримачі, тонкі пінцети, спеціальні інструментарії кардіохірургічні, розширювачі, те, що має найбільший знос. Ідея зібрати потрібні кошти на благодійному концерті виникла в Олега Скрипки кілька місяців тому. Втілити її в життя музикант вирішив зі смаком у французькому стилі. Такі вишукані вечірки, вони завжди, як правило, мають благодійну складову. І ну, так воно все склалося. І я вважаю, що просто ті люди, які працюють в кардіоцентрі, вони мають дуже сильну якусь правильну ауру і душу. І це допомагає робити такі складні речі. Відбудеться вечірка 18 квітня в концерт-залі готелю «Інтерконтиненталь». Усі гроші від проданих квитків підуть на закупівлю кардіообладнання. Долучитися до благодійної справи може кожен. Вероніка Сектим, Роман Тимошевський, телеканал «Київ». За прогнозом гідрометцентру, на вихідних та початку наступного тижня очікується різке погіршення погодних умов та дощ зі снігом. Враховуючи це, підприємства «Київавтодору» перебувають у посиленому черговому режимі. Позмінно в режимі надзвичайної ситуації працює 136 одиниць снігоприбиральної техніки. Автодорівці повністю забезпечені паливно-мастильними та протиожеледними матеріалами. Реалізм та абстракція поєднались у картинах української родини художників. В Музеї історії Києва відкрили виставку робіт В'ячеслава та Едуарда Приходьків. Чим цікаві твори митців – далі в сюжеті.
Едуард захопився малюванням з малку. Любов до мистецтва йому прищепив батько. 4 роки тому він пішов із життя, і ця виставка присвячена саме першому наставникові. Роботи обох художників мають чимало спільного. Передусім поєднують реалізм та абстракцію. Для мене це якби комплімент. Але з часом я відійшов і знайшов якусь свою техніку, але все-таки відштовхнувся від його творчості. Мене більше цікавить фактура. Я працюю фактурними пастами, акрил, а і в кінці олія. Пізні роботи Едуарда різняться від батькових не лише виконанням і тематикою, а й кольорами. Приходько старший використовував яскраві фарби, а головний герой його полотен – найчастіше людина. Синова палітра переважно пастельна. Часто використовую коней у своїх роботах. Для мене це символ сили і водночасно якогось благородства і ніжності. Використовую тему там старих мотоциклів, ліхтарів, велосипедів. Я намагаюся знайти красу в якихось таких простих речах. Валерія – друг мистецької сім'ї вже понад 13 років, тож за творчістю приходьків слідкує давно. Знали папу Вячеслава Приходько і, звісно, знаємо сина. І ми влюблені давно в творчество цієї сім'ї. Те, що ми бачимо зараз, це, не знаю, ще рано так говорити, але мені здається, що це розцвіт. Родина Приходьків походить із Закарпаття, що, звичайно, позначилося на творчості митців. До Києва виставка перенесла частинку Карпат. Дуже важливо бачити Україну різноманітною. І такі виставки, як сьогодні, які дають враження від художників якогось певного регіону, ми завжди дуже підтримуємо ці проекти. Тому що Київ – це місце, де все змішується, де люди з заходу, зі сходу, з півдня, з півночі можуть знайти щось своє, щось свою краплину творчої наснаги дати Києву. Виставка працюватиме цілий місяць. Двері музею історії Києва відчинені щодня. Вероніка Сектим, Данило Городецький, телеканал «Київ». Після новин на телеканалі «Київ» програма «Столиця». Про що і з ким буде розмова, дізнаємось від Ірини Главацької. Іро, ще раз тобі добрий вечір і будь ласка. Ще раз вітаю, Ростиславе. У підсумковій «Столиці» будемо сьогодні обговорювати ситуацію в країні, торкнемося роботи Верховної Ради, розслідування гучних кримінальних справ і ситуації із намаганням дестабілізувати Україну. Говорити про все це будуть політичні експерти Олександр Маслак та Микола Мельник. Долучайтеся і ви, Ростиславе. Дякую, Іро. Остаточні підсумки дня ми підіб'ємо о 23-й годині, а зараз ефір продовжить Євгенія Золотоверха з новинами спорту. В ефірі новини спорту. Мої вітання. Сьогодні після паузи на ігри збірних повернулася українська прем'єр-ліга. Стартовий матч 18-го туру відбувся у Києві. Донецький «Олімпік» поступився Ужгородській «Говерлі» 1-2. Варто зазначити, що у Києві відбудуться ще 2 матчі туру. Так, у суботу «Чорноморець» зустрінеться із «Динамо», а в неділю маріупольський «Лечівець» протистоятиме донецькому «Шахтарю» на стадіоні «Оболонь». У столиці з нетерпінням чекають на матч 1/4 Ліги Європи між київським «Динамо» та італійською «Фіорентино», який відбудеться 16 квітня. Кілометрових черг біля каси НСК «Олімпійський» вже немає. Причина проста. У продажу залишилися лише найдорожчі квитки вартістю у 250 та 400 гривень. Такі ціни багатьом не по кишені, але й ці квитки знаходять своїх власників. Адже востаннє київське «Динамо» виходило до чвертьфіналу Єврокубків ще за часів Юрія Сьоміна. До того ж, гра, яку цього сезону демонструє команда Сергія Риброва, змушує справжніх болівальників столичного клубу бути вірним 12-тим гравцем. Дороговато для цього часу, зараз тяжело. На такий матч, як на «Фіорентину», треба йти за будь-яку суму. Готов був покупати. Тобто, все, що залишилось, там залишилось по 250, і то одиночне. Тому прийшлося взяти по 400. Зараз «Динамо» в дуже, як говориться, в порядку. «Фіорентина» по силам. Я думаю, тут проблем у нас не буде з ними, а там на виїзді нічейку розкатаємо, і все буде добре. У фінальній серії чемпіонату України з хокею буде зіграно третій вирішальний матч. У другій зустрічі київський «Атек» на виїзді переміг Кременчук 3-2. Таким чином рахунок у серії до 2 перемог 1-1. Хто кого, мавпи чи вовки? Таке питання знову поставив другий матч четвертьфіналу української суперліги «БК Київ» Черкаські мавпи.
На паркеті у столичному палаці спорту перед гостями з Черкас стояло головне завдання – скоротити відставання у серії. Утім, попри велике бажання, не так легко його було виконати. І хоча у першій чверті мавпи поступилися мінімально 14-13, але надалі, як не пручалися, Київ почав збільшувати гандикап. Зрештою, вовки знов перемогли 75-67. Тяжелая игра, намного тяжелее, чем вчерашняя. Как бы мы рассчитывали, что черкасы будут намного серьезнее кусаться в этой игре. В принципе, так оно и было. Главное, что выиграли. То есть сейчас серия опережает черкасы, там должны уже доделать начатое. Поэтому будем стараться выиграть следующую игру. У жіночому баскетболі теж почалася серія плей-офф. Столичне «Динамо» на домашньому паркеті приймало вінницькі блискавки. Якщо на початку зустрічі гості продемонстрували щось більш-менш схоже на боротьбу, то після великої перерви вже мало хто сумнівався у підсумковій перемозі киянок. Майже бездоганна гра у захисті та реалізація практично усіх своїх китків принесла динамівкам перемогу 85-50. Додамо, що півфінальна серія триватиме до двох перемог, тож вже найближчої суботи «Динамо» може забронювати собі путівку у фінал. Провалили першу половину, потім, як говориться, хватило мощі добити це все діло. Ну, много очень проблем у нас, отсутствует центровая, основной игрок нашей, как бы ключевая, это Жиржирунова Елена. То есть мы сейчас боремся за ее пятку, надеюсь, она восстановится. Остальные игроки, как бы, надеюсь, за эти две игры наберут форму и будем готовиться к важной части финала. Ріко Грос не буде працювати з українською жіночою біатлонною збірною. Як повідомляє офіційний сайт Федерації біатлону, німецький спеціаліст, незважаючи на попередні домовленості, відмовився від пропозиції тренувати нашу команду. Грос зазначив, що у нього змінилися особисті обставини. Як само, стало відомо вже згодом. Адже за інформацією російських ЗМІ, чотириразовий олімпійський чемпіон, можливо, тренуватиме їхню чоловічу збірну. У столиці пройшла офіційна процедура сертифікації траси для 5-го міжнародного київського напівмарафону. Організатори пробігу у супроводі працівників ДАІ вимірювали дистанцію, яку належить подолати майбутнім учасникам змагань. Робили це за допомогою власного велосипеду та спеціального лічильника Джонса Каунтера. В залежності від бажання та своїх фізичних можливостей, учасники майбутнього забігу можуть подолати дистанцію у 5-10 та 21 кілометр 97,5 метрів. Проходив 27 сентября прошлого года тоже київський полумарафон. 8 жителей города Киева пожаловались на неудобства, связанные с этим. Но что я могу сказать? То есть это нормальная европейская практика. Ну, не только европейского, по всему миру, когда проводятся марафоны именно в городах. То есть марафон где-то за городом не так интересен, потому что, во-первых, не только киевляне участвуют, но и гости столицы. И очень важно для того, чтобы, ну, иностранцы, очень важно для того, чтобы ну, они могли посмотреть, ну, насладиться именно городом. Це остання новина у цьому випуску. До зустрічі!